Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити простирадло на резинці за допомогою шва опідгін з закритим зрізом. Викроюємо простирадло та беремо кут, складаємо лицем до лиця, урівнюючи зрізи. Загинаємо на пів сантиметр, а потім на сантиметр. Та застрочуємо. Не забуваємо про закріпки на початку та кінці строчки. І так застрочуємо кожний кут. З'єднуємо резинку, накладаючи її одна на одну та робимо закріпки декілька разів. Застрочуємо краї простирадла шов опідгін з закритим зрізом, загинаємо на 0,5, а потім на 1,5 см та вставляємо резинку всередину. Наприкінці заходимо на початок строчки та робимо закріпку. Перевіряємо, чи не пришили ми резинку. Ось простирадло готове.